Meneer Zelensky van Oekraïne, ik geef u het woord. Пані спікер, шановні члени парламенту, пане прем'єр-міністр Марк, шановні міністри закордонних справ, міністр оборони, нідерландські народи, я маю високу честь стати першим главою іноземної держави, який звертається до Палати представників Нідерландів і до вашого народу в такому форматі, в такий час. Щиро вдячний за цю можливість, за те, що можу у цих критичних обставинах, в яких опинилась моя держава і увесь наш континент, пояснити вам безпосередньо, що відбувається і чому так важливо зараз бути разом усім нам, усім європейцям, усім, хто цінує мир на нашій планеті. Мир, за який боролися мільйони людей, покоління європейців, який був зруйнований одним рішенням за одну мить. Після Другої світової війни зроблено так багато, щоб ніколи знову не повторилося саме те, що Україна переживає саме зараз. Але все повторюється, на жаль, тільки поки що для однієї європейської держави, а не для усього континенту. Але і Друга світова війна починалася з руйнації окремих держав. А вже потім це призвело до трагедії Роттердаму, до страшних бомбардувань Лондона і до бійні, яка охопила всю Європу. Якщо зараз мир на континенті не вдалося зберегти, якщо велика війна знову повернулася з жорстокістю не меншою, ніж 80 років тому, то ні у кого не може бути підстав вважати, нібито ці чи інші державні кордони можуть стримати агресію. Тим більше, що багато хто в Росії хоче нести цю агресію далі. Далі нести в Європу. Тінь ось тих руїн Роттердаму вже нависає над багатьма європейськими містами. Україна – це тільки початок, якщо не зупинити Росію, якщо не зупинити її негайно. 36 днів, 36, саме стільки наша держава, наш народ – один на один проти армії, яку називали серед найсильніших у світі. Росія готувалася до цього походу проти нас, проти свободи, проти наших людей десятки років. Вони накопичували стільки ресурсів на війну, на смерть, стільки, скільки кожна європейська країна може витратити на життя. І зараз ці російські ресурси працюють наповну. І невтомно, до речі. Працюють так, що як би страшно це не звучало, люди вже починають звикати. Світ починає адаптуватись, починають пропускати просто повз себе усе, що чують про війну. Починають звикати до новин, про нові бомбардування наших мирних міст, про нові удари ракет. Починають звикати до оновлення переліку вбитих. Щоденні повідомлення про кількість зруйнованих будинків та обстріляних міст, громад вже не викликають емоцій. Для багатьох інших війна в Україні стає рутиною, на жаль. Але це правда, рутиною. Але не для тих, чиє життя під загрозою кожну хвилину, хто як мешканці нашого міста, наприклад, Маріуполь, більше 3 тижнів у повній блокаді, без всього, без життя, без їжі, без води, елементарних медикаментів, без зв'язку, хто змушений сидіти в підвалах, ховатися будь-де, просто щоб не загинути під обстрілами. Але не для тих, кого Росія забрала на свою територію, просто депортувала. Силою, як це робили нацисти в окупованих країнах. Тисячі українських дітей, десятки тисяч дорослих примусово перевезені на територію держави-окупанта. Про долю більшості з них ми нічого, на жаль, не знаємо. Як їх забирати? Чи не втратять вони зв'язок з рідними? Чи віддасть Росія взагалі цих людей, цих дітей? Для нас це страшні питання. А для декого це вже стає рутиною, на яку не варто навіть звертати увагу. Ми зараз знаходимося у такому моменті, коли потрібно діяти
ще швидше, ще потужніше, ніж протягом першого місяця війни, коли народи Європи, народи світу побачили, що робить Росія. І всі були сповнені обурення, сповнені бажання допомогти, і це правда. Але увага і емоції людей не фокусуються довго на одному і тому ж. Якщо ситуація не вирішується, люди можуть переключитись на щось інше. І ми не маємо права дати цій війні ще 36 днів. Ми повинні всі разом змусити Росію шукати мир якнайшвидше. Сотні дітей вбиті, тисячі людей вбиті, десятки тисяч будинків зруйновані, спалені міста, села. Російські окупанти гвалтують жінок в окупованих районах. Розкрадають усе, все, що можливо, все, що знаходять. Вони навіть вбивають вже не для того, щоб досягти якогось військового успіху, не для того, щоб сіяти терор. Вони почали вбивати від того, що це для них немов розвага. Розвага для людей, які мають скільки завгодно зброї, жодних стримуючих факторів. Ми не змиримося з цим ніколи. І не припинимо ніколи захищатись. Пані та панове, нідерландські народи, я знаю, що завтра ваша країна визначає 450 років з початку збройного повстання проти тиранії. Фундаментальна подія для вашої держави і для вашого суспільства. За нормальних обставин у своєму зверненні до вас я говорив би про це так, як я думаю, як ви звикли чути, як про історію, історичний момент, як про спадщину вашу, як про здобутки поколінь людей, які жили 450 років тому. Але сьогодні, коли моя країна бореться проти тиранії, я говоритиму про це виключно, як про подію теперішнього часу, як про те, що має відбутись тут і зараз. Чим скоріше, тим краще. В чому була мета засновників Нідерландів? Очевидно, свобода, демократія, людська гідність, згуртованість, культурне, релігійне розмаїття. Відтоді тривав шлях до усього, що відображає сучасну Європу, до вільного життя десятків різних народів разом у єдиному просторі, до толерантності, яка забезпечує небачений в історії людства рівень поваги людей одне до одного. І все це зараз знову під ударом, все це зараз знову потрібно захищати. Захищати на сході Європи, захищати в нашій державі, в Україні. Поки що, тільки в Україні, поки що є шанс зупинити тиранію саме на нашій землі і повернути її назад, вигнавши за наші українські кордони. Я вдячний вам, політикам, вдячний всім звичайним людям за надзвичайно потужну підтримку моєї держави, наших людей у цей складний час, за лідерство у санкціях, за принциповість по відношенню до бізнес-активності, яка пов'язана з Російською Федерацією, за допомогу українським переселенцям, які у вашому суспільстві відчули родинну турботу. Це все надзвичайно цінно. Але Росія не припиняє бойових дій на території України, саме України. І ми маємо робити значно більше, щоб повернути мир, щоб захистити свободу, зберегти нас як державу. І щоб реально забезпечити один життєво необхідний факт. Війни в Європі більше ніколи не буде. Ніколи знову. У 2014 році світ ще не розумів вповні, для чого російські окупанти зайшли на нашу землю. Тоді на землю Криму, на землю, частково на землю Донбасу. А ви відчули це після збиття ними малазійського Боїнгу, який летів з Амстердаму. Жодного сумніву бути не може. Це тотально несправедлива війна. Це війна, яку російській державі не можна пробачити. Це сотні-сотні злочинів, за які потрібно притягувати до відповідальності усіх. Усіх, хто віддав злочинні накази, усіх, хто виконував ці злочинні накази, і усіх, хто забезпечував політичне прикриття для цих злочинних наказів. У вашому місті Гага, в столиці міжнародного правосуддя, точно знають, як це робити,
я впевнений, зроблять, щоб утвердити міжнародне право, щоб утвердити верховенство права, щоб утвердити зрозумілу кожному на землі справедливість. Але щоб це сталося, потрібно ще посилювати санкції. Разом з іншими країнами Євросоюзу вам потрібно зробити все, щоб у Росії не було ресурсів продовжувати цю війну, війну в Європі, і не було політичної можливості переховувати злочинців. Закрийте ваші порти для російських суден. Разом з усіма іншими країнами Євросоюзу припиніть будь-яку торгівлю з цією державою, яка забула всі уроки Другої світової війни. Готуйтесь швидше відмовитись від російських енергоресурсів, щоб мільярди євро за них не йшли на виробництво зброї і оплату масових вбивств в Україні. Пані та панове, нідерландські народи, тиранія повинна програти, тиранія завжди повинна програвати. А щоб це сталося, свобода має отримати усю необхідну зброю для перемоги, для захисту. Ту зброю, яка є на континенті, яка є у вас. Україна вдячна вам за підтримку, яку вже отримали від вас, від вашого суспільства, від вашої держави. Ця підтримка справді безпрецедентна, вона справді лідерська. Але війна настільки інтенсивна, російські війська настільки активні, що нам потрібно більше. Стінгери, панцерфаусти дозволять триматись, боротись. Проте це не зброя перемоги. Нам конче потрібна така зброя, з якою можна зробити безпечним наше небо, з якою можна деблокувати наші українські міста, де Росія влаштовує штучний голод. Нам потрібна така зброя, яка дозволить вигнати окупантів з нашої землі. Літаки, танки, протиповітряні НАСАМС і протитанкові спайк, снаряди, ракети тощо. Ви маєте цей перелік. І я сподіваюся, знайдете можливість допомогти нам, як зможете допомогти нам із цим. Другий пункт, я закликаю вас впливати на міжнародні інституції. Злочин російських окупантів повинен отримати покарання, депортації, масові вбивства, знищення цивільної інфраструктури, бомбардування лікарень. Усе це має отримати відповідь від демократичної спільноти. Уявіть! Російські війська цілеспрямовано руйнують наш аграрний сектор. Вони мінують поля, підривають зараз аграрну техніку. Вони роблять усе, щоб знищити наш потенціал. Потенціал аграрний. І спровокувати продовольчу кризу не тільки в Україні, у світі. І це вони роблять в країні, яка могла би стати одним із найпотужніших аграрних центрів Європи і світу. Але я впевнений, що ми зможемо все це подолати. Я впевнений, спільно ми зможемо створити ще більший потенціал і стати справді глобальною аграрною потугою. Третє. Ми вже маємо думати про відбудову України, про те, як ми всі, не тільки українці, але й усі європейці, повернемось до мирного життя. Я мрію про цей день, про день, коли українські переселенці, які прибули до країн Європейського Союзу після початку російської агресії, зможуть сказати вам «дякуємо» і повернутися додому, до себе, повернутися у відбудовані міста, у відновлену Україну. Я запрошую вашу країну приєднатися до цього проєкту, проєкту відновлення України. Закликаю обрати місто, регіон нашої держави, які можуть побачити вашу турботу, можуть відчути те, що ви вмієте. І щоб кожен, хто у вашій країні ще сумнівається, точно відчув, що ми, українці, можемо бути разом з вами в Європейському Союзі. Переконаний, що це посилить наш спільний європейський дім і зробить ще більш досконалим європейський проєкт. Я вірю, що вже дуже скоро. Бо це абсолютно раціонально, з нашим потенціалом, з нашими людьми, з нашим вмінням захищати свободу. І ви це прекрасно знаєте, і ти прекрасно це знаєш, друже Марк, що від вас, від вашої держави, наш вступ в Євросоюз дуже, дуже залежить. Хочу вам за все подякувати. Дякую, Нідерланди. Слава Україні!